Епіграф. Екстремальний. На корпоратив Рошен завітала митниця. Ось сижу я і дивлюся, злипниця, не злипниця. Розслабся, не парся. Ну що ж, шановні друзі, перші холодні дні наступили. Кожен з вас отримав перші платіжки. Трішки від них, так би мовити, припух. І, я думаю, наступна ситуація життєва буде знайома кожного з вас. Отож, бабця прийшла оформляти субсидію. Добрий день. Я би хотіла субсидію оформити. Бабцю, я тут. Ух ти що, у вас і лице є. А я 50 років з одним органом розгомоляла. Ну, тепер ми живемо по-новому, по-іншому. О, по-новому, то бабця може присісти, да? Ну, не вже так по-новому зовсім. Бедлота. Бабця хоче оформити субсидію. Так. Ну, тут буквально кілька питань на 2-3 хвилинки. Скажіть, бабцю, який ваш дохід? Ти хочеш офіційний чи неофіційний? Ну, давайте офіційний. 1200. А неофіційний? 1200. А яка різниця? А різниця на курсі долара, синок. Може, бабця має якісь пільги? Та, зять має статус. Учасника бойових дій? В контакті. А в Фейсбуці? А у Фейсбуці мене пес живе. Таке питання, ким ви бабцю працювали? Бабця була the teacher. Учителька. А вчителька чого? Учителька життя, дітей і внуків виховувала. Угу. Таке чисто для протоколу. За кордоном бували? Та, в Німеччині. З чоловіком? З червоними військами. То може бабця Берлін брала? Ні, бабці треба було візу катнути. Добре, давайте по суті. Скільки газу бабця використовує в місяць? Ти що, дурний чи що? Бабця дровами палить. А нашу бабці субсидія? А чим я буду дрова розпалювати? Так, бабцю, яка площа житла? 520 квадратів. 520 квадратів? Але то для худоби. Там живуть корови, свині, два зяті. Ясно. А скільки вам років? Жінку про таке не запитують. А бабцю? А бабці 94. Скажіть, земля у власності є? Та, маю півсотки на цвинтарі. Добре, бабцю, скажіть, вам документи краще вислати на Gmail чи на Yandex? На індекс. Добре, вам зателефонують на Київстар чи на Лайф? На Ace & Base. Добре. І дивіться, ви мені ту субсидію не оформите? У бабці длинні руки. Я президенту напишу, на Ющенко все знає. Епіграф. Жорсткий. У нічному клубі ми зняли проститутку, але швидко відпустили, бо їй на маршрутку. Я думаю, мужчини мене підтримують, особливо ділові мужчини зранку, коли вдягають костюм. Зав'язувати краватку допомагає, звичайно, дружина. Правда, в сім'ї Парасюків трошки не так. Мама, я вже збираюся, я вже виходжу. Так, ну, а які в тебе сьогодні плани? Ну, зранку я йду на фрикцію.
Володь, правильно казати на фракцію. А, фракцію, постійно путаю. А в обід маю зустріч з господарем. З Коломойським? Так. То чекай, я собі трохи того кетчупу накладу. А вечором я йду на ефір Шустер Лайф. Ти що, будеш інтерв'ю давати? Та. Давай так от, на всякий случай, щоб ти знов якоїсь фігні там не зморозив. Добре, акуратно тримайся. Епіграф. Екстремально жорсткий. Баба діду зрадила на машинці Зінгер. Але діду все одно, бо то старий свінгер. Саме такі бабульки є під кожним під'їздом. Дивися, на якій другій машині під'їхав. Мерседес. Та. Емелька. Та. Шість баняків. Та. Слухай, дивися, дивися. Три квартири має то лише в нашому будинку. І усупняк в брюхах. Та. Слухай, має жінку, має двох дітей, то ще побів до хати води. Тихо, от підходи, тихо. Слава Ісусу Христу, Отче! А в наступну життєву історію, життєву ситуацію боявся потрапити будь-який мужчина. Шлюбна ніч. Ні, ну як так? Ну то звіздець. Ну чому то сталося зі мною в день мого весілля? Ну як так? Ні, та батька, та? Не ти перший, не ти останній. Та при чому тут останній перший? Зі мною то сталося. Ні, десь там вчора, завтра, в день весілля. Капець. Батька, та я тобі то пробачу, господи. Та можемо ще раз попробувати. Та я розумію. Ну ми 500 баксів заплатили. Місяць до репетитора ходили. Як я міг ото збитися? Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. What I Ну, я думаю, що кожен львів'янин мене зараз підтримує, тому що найвидатнішою подією 2016 року для Львова це було відкриття трамваю на Сихів. Не будемо нічого вигадувати, переносимося на Сихів. Відкриття кінцевої зупинки біля кінотеатру Довженка. Ну, от. Йоперний театр так далеко звідси. Як називається район? Сихів. Сихів, дивись. То точно Львів? То Львів. Дивись, кінотеатр, церква, будинки, люди, діти, пси, парки, кущі, асфальт, то капець. То точно Львів? То точно Львів. Ніфіга собі. Андрій Іванович, я вам більше скажу, у нас ще Рясне 2 є. Чекай. Все в один день. То якщо є Рясне 2, то що ще є Рясне 1? Трамвай на Рясне! Машина гумору Магарич набирає повних обертів і презентує вам незвичайне признання. Боже, кроха. Твоя фігура, вона як озеро Тітікака. Та. Твоє волосся,
Воно як морські хвилі. Та. Твої очі, вони такі глибокі, як океан. Та. Твій чарівний голосочок, не наче гірська річечка. Та. Мужчина, я перепрошую, що з вами? Мене сушить капець.